зимина була посіяна, зрозуміла, 2500 зимини було. Ще ми досіяли трошки льону, не встигли до пуття посіяти горох, гірчицю. Те, що мали сіти, якась саме, ну, така рання група. Льон ще досіли, трошки ярого ячмію посіла, хоча розуміла, що вже пізнувато, але не втратити насіннєвий фонд, щоб 4 сорти хоча б трошки на розмноження було. Посіяла приблизно там по 50 гектар. І основна маса – це соняшник, і з-за того, що посуха, досі не можу посіяти брус. Дуже велика посуха, хочу сказати, загалом на сьогодні не досіяно 400 гектар. Не можемо посіяти, бо ну, те вчасно не зроблене, воно одне за друге потягнулося, і зараз велика посуха, ті дощі, що є, вони в аграрному сенсі не є дощами, вони тільки перешкоджають збиранню врожаю. Ми знаходимося на зернотоку. Те, що в нас на основних теренах там трошки пошкоджені криші, вибило вікно, то я навіть не вважаю порівняно втратами. Тут розбито ракетою і горів наше серце зернотоку, це наш зав. Він був переобладнаний німецькими петкусами, все згоріло вщент. Обстріляна територія, криші ми вже перемонтували, обстріляний ангар, в якому стояла техніка. І найбільших втрат, які зазнала сільськогосподарська техніка, це трактори, комбайни, два трактори згоріло. Інші обстріляні, жодної одиниці сільськогосподарської техніки, яка б не була пошкоджена, у мене немає. Різна ступінь пошкодження, від згорівшої до тільки пробитих стекол, вікон, але пошкоджена все. Своїми силами довелося відновлювати. А варіантів інших немає, бо це не страховий випадок і це не гарантійний випадок. Це форс-мажор, обстріли, війна не підлягають це. І дуже складно було, тому що ми з вами розуміємо, що кінець лютого, початок березня були масовані обстріли саме тут. І саме тут точилися бої. І ми розуміємо з вами, що в місті Миколаєві навіть продовольчі магазини, аптеки були зачинені. Я вже мовчу про магазини і фірми, які займалися запчастинами. Зараз трошки легше, а в той час було досить таки складно. І кожна запчастина, кожна деталь, вона давалася дуже важко, я вам скажу, бо майже всі зачинені. Ну і внаслідок цього, я скажу, що от різновеличні 4 тисячі гектар тут, 3900, і жодного поля не було, на яке б не прилетіло, і яке не треба було б де розміновувати, де просто чистити від вибухнувших або ще не вибухнувших різних снарядів. І це теж унеможливлювало. І в зв'язку з цим я знаю, що є втрати по врожайності. І за того, що є в полях пошкоджені ділянки, і за того, що неможливо було вчасно зайти підживити, зробити весь комплекс весняно-польових робот, саме із-за того, що не можна було попасти туди в поля. І деяку техніку я сьогодні не знаю, які суми будуть, в що це обійдеться. Ну, скажу, що загалом це десятки мільйонів гривень. Это техника, которая приобреталась за деньги кредитные. Ну, в этом году он вообще не использовался по одной причине, потому что был обстрелянный. Здесь выведена вся система навигации, система подъема, опускания, кабина, электроника. То есть он в таком состоянии, который сейчас и не выезжавший. Даже ни одного гектара не произведено опрыскивание. Ну, то есть то, что мы смогли сделать ходовую часть, гидравлику, это своими силами. 300 тысяч евро, которые на данный момент не может работать, приносить пользу хозяйству, ну и делать
все полевые работы. Ну, то есть вот такая, будем говорить, большая проблема. Но в этом году, то есть с приходом обстрела, это произошло, обстрел произошел где-то в районе 7 марта, усиленный. То есть все были побитые, два комбайна сильно, которые мы в этом году восстановили, и механическую часть, и особенно электронику. Это сейчас можете увидеть, там они на поле уже убирают. Много тракторов, которых колесных, особенно парка, побиты были и стекла, практически все. Это малые трактора, легкие трактора. То же самое и побитые комбайны, которые немало денег стоят, кабины, двери. Оно, понимаете, оно побито осколочными. То есть вот примерно вот здесь даже можно, вот, чтобы было понятно, вот здесь. Это просто было уже полностью разбитой. Здесь завязался бой, и вот это ангар и вот эта лицевая, будем говорить, стена приняла на себя все. Или работает самолет, или работает... Ну, це залишки ворожої техніки після боїв, які точилися тут на цих полях наприкінці лютого і на початку березня місяця цього року. Багато таких подаруночків у нас різноманітних на полях. Це залишки ворожої, тут вже мало осталося, але вона є, ті снаряди, що не довибухали, те, що ми максимально почистили, це ще на краю поля недочищене. Сподіваюся, що приберемо це згодом. Скільки ви засіяли, ну, для початку зерновими цього року і який наразі врожай ячмень? Ну, ми засіяли озимини зернових 2200 гектар зернової групи озими. Майже 200 гектар ярого ячменю, 176. Ну, який врожай, поки що врожай не той, що хотілося. Є ділянки, де менше, де за того, що не змогли вчасно зайти, не змогли підживити, не змогли зайвий раз попрацювати з оприскувачем, з якимись микродобрами, таке інше. Дуже важкий рік, тому я думаю, що навіть такий врожай сьогодні – це досить добрий врожай, при тому, що було зроблено. Який сьогодні врожай? Чи цього очікували, чи буде ще краще? Ну, бачите, сьогодні якраз в потоці, в повному розгарі йдуть жнива. Зараз ми збираємо зимі ячмені. Врожайність в середньому йде для цього року не характерна для нас. 26 центнерів з гектара збираємо. Цілий рік посушний. Було з осені сходи ми одержали, отримали пізно. І зима була така тепла, але безсніжна, без опадів. Весна така була, особливо були сухові такі весною. Ну, із-за вологи ми втратили врожай в цьому році. Це для нас не характерний рік. Ми брали по 40 центнерів, 42, 43, а в цьому році 25-26 центнерів. Ну, те, що є. Основна зернова культура у нас. У нас 973 гектара озимого ячменя і десь тільки 986 озимо пшениці. По пшениці поки прогнози складно робити? Ну, пшениці, ми так думаємо, десь біля 30, але більше не буде. Ранньою весною ще були якісь залишки, були якісь запаси дизельного палива, але я вам скажу, що досить багато в мене паливно-мастильних матеріалів пішло не на поле, пішло на
інші потреби, зв'язані з тим, що ми всі працювали на перемогу, і техніка наша теж працювала, і автомобіль, і екскаватор, і кран, і навантажувачі, всі працювали досить багато. На початку весні не сильно, але потім дуже був цікавий квест «Знайди паливно-мастильні матеріали», адже навіть маючи гроші, їх дуже важко купити було, важко завести було, бо все було заблоковано. Зараз трошки ситуація покращилася. Покращилася з дизельним паливом, з бензином вона так от істотно не покращилася. Я маю на увазі оптові поставки, а не по 20-30, там 50 літрів на заправках, воно не є істотно для господарства. Держава чимось допомагала? Держава, коли держава кинула клич в електронній формі здати заявки на допомогу насінням, сільськогосподарською хімією, ну, тобто засобами захисту, добривами, паливно-мастильними, ми всі заявки подали, здали, як має бути, в електронному вигляді, але держава нічим, ніяк, ні в якому вигляді не допомогла. Бо більше того, ми 3 місяці билися за кредит. Ну, я знаю, що ніхто майже в нашій зоні, бо у нас червона зона. Зараз на травень місяць Миколаївщину поділили на 2 зони вже, помаранчеву і червону. То в помаранчевій якось розблокували трошки це кредитування, яке в нас йде без застави, без відсотків і таке інше. Але сьогодні в червоній зоні його неможливо отримати. Ви не лише фермер, керівник господарства, ви ще й голова профільної комісії обласної ради. Так. Чи ви спілкувалися з колегами-депутатами, депутатами-аграріями? Чи були у вас розмови з приводу того, як вирішувати ці проблеми? Чи зверталися до вас? Колеги не зверталися до мене, зверталися пересічні аграрії, переважно там з Вітовського, Баштанського, з тих районів, де, які, ну, на мій погляд, більше за все сьогодні постраждалі є, бо точаться бої. Сьогодні навіть не звертаються вже Снігурівка, ми розуміємо, що вони окуповані, бо сьогодні той база та економіки, на якому має триматися і завжди економіка України, на левову частину трималася на експорті нашої продукції, так як в сировині, так і в продукції переробки, це і олія, і таке інше. І сьогодні це дуже хибна думка, але я розумію, що Миколаївщина – це ж не вся Україна. Важче за все саме тут, на Миколаївщині. Бо окрім того, що немає експорту, то ми ще потерпаємо від обстрілів і від того, що відбувається навкруги нас. Дійсно, облрада сьогодні, я зверталася декілька разів, були розмови з головою облради, що ми будемо, як, чи ми як орган місцевого самоврядування такого рівня будемо щось робити, будемо збиратися з того приводу, будемо щось вирішувати. Мені сказали, що наразі все вирішує військова адміністрація, немає сенсу нам нікуди лізти і ні в що якось вмішувати, бо на сьогодні немає такої законодавчої процедури навіть. Яка сьогодні цінова ситуація і на готове зерно, і чи є можливість його зберігати? Сьогодні експортерам нема куди закуповувати, і, власне, аграріям краща ситуація в тих, у кого є зерносховища свої. Деякі звозять сьогодні на елеватори, так, елеватори ведуть прийомку, але елеватори сьогодні ведуть прийомку тільки на зберігання. Ячмінь, власне, нікому майже не потрібен. Сьогодні закупівлі ячменя немає. Я знаю, що пару днів назад була по деяким елеваторам, не розуміючи, що вони а заповнені, і б сьогодні ті, хто роблять закупівлю, роблять це на свій власний ризик, ну, бо в нашій зоні, розумієте, ми не розуміємо, прилетить, не прилетить, вивезеться, не вивезеться. Дуже багато ризиків, і ті, хто закуповує, вони цілком логічно, що не можуть це робити по адекватній ціні. Тому сьогодні ціна на ячмінь коливається там 1800-2000 гривень. Це в нашому регіоні, так, є ціна в 130-140 доларів на рені, але до рені треба довести, черги по 2-3, а то й 4 тижні.
логістика, ну, різницю цю знівельовую. Взагалі автоперевізники, десь враховуючи оцей термін, який вони в черзі простоюють, десь приблизно від 60 до 80 доларів з Миколаївщини, ну, навіть з Миколаєва. Недалеко, я не беру вже дальні регіони, вартує сьогодні одна тонна перевезення на Рені. Це досить таки багато і бачите, 140 там або 130-140 мінус ті 70-80, то 60-70 доларів так і лишається остаточна ціна. І більше того, там де закуповують, там ще є строки розрахунку такі, ну, в найкращому випадку то тиждень-два, а подекуди 3-4 тижні. От рахуйте, 3 тижні черга, 3 тижні чекаєш, то довгий сьогодні процес і це не та ціна, яка є, ну, вона не відшкодовує навіть ті витрати, які сьогодні вкладені з минулого року і по збиранню врожаю. До речі, ціна на збирання врожаю теж в цьому році зросла, навіть в валютному еквіваленті, я вже не кажу в гривневому. Ми з вами розуміємо, якщо в минулому році там гектар збирання від 800 до 1200 гривень стоїв, то сьогодні там 50, 60, 80, 90 доларів. І більше того, з центральної України, західної України сьогодні комбайни сюди гнати не хочуть. Я не знаю, що буде завтра, чи буде купівельна спроможність, якщо немає реалізації. Розумію, що вона буде дуже низька в країні на насіння. Не знаю, кому і як треба буде насіння, чи люди вирішать, будемо сіяти чим-небудь своїм, як-небудь, і не будемо витрачатися, це теж можливо. І тому я не знаю, як буде у цьому році з реалізацією насінневого матеріалу. Сьогодні з тими граками, які великі, ну і дійсно насінневі, і сьогодні всі на роздоріжжі, які ціни будуть, сьогодні ще ніхто з нас не розуміє. Я спілкуюся з селекційно-генетичними установами, з установами Академії аграрних наук. Сьогодні ще ніхто не знає, що буде з цінами, чи буде реалізація, і як воно буде взагалі далі. Бо із Запоріжжя, ви бачите, частина випала і так далі. Тобто дуже складно прогнозувати.